1702 вийшла друком англійська газета «Daily Courant» – перша щоденна газета у світі. 1818 у Лондоні анонімно вийшов перший у світі науково-фантастичний роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей», написаний 18-річною письменницею Мері Шеллі. 1878 французькій академії продемонстрували фонограф, але винахід був оголошений шарлатанством. 1938 в ніч на 12 березня німецькі війська окупували Австрійську республіку і було оголошено про аншлюз обох держав. 1941 США почали надавати допомогу воєнними матеріалами союзникам антигітлерівської коаліції. 1985 на пленумі ЦК КПРС Михайла Горбачова обрали генеральним секретарем ЦК КПРС. 1990 на своєму першому засіданні новообрана Верховна Рада Литовської РС ухвалила акт про відновлення незалежності Литви. 1997 Україна і Молдова проголосили створення Митного Союзу.